Що стосується землі, я вже сказав, ми проти продажу землі не тому, що ми комуністи, а тому, що ключове, що цю землю не купить український селянин, український фермер. І тоді хто буде господарями на цій землі? Транснаціональні корпорації. І все. Що таке транснаціональна корпорація? Для них головне – це заробіток. На чому робиться швидкі і великі заробітки? На технічних культурах, за рахунок виснаження землі. Поїдьте, подивіться, у нас вся Україна засіяна соняшником, соєю і рапсом. Чому? Чому немає буряків? Чому немає ферм? Чому немає гречки? Тому що там треба вкладати гроші, і там довгий обіг повернення коштів. А соя, соняшник і рапс, дуже короткий термін, виростили, зібрали і зерно вивезли за кордон. Замість того, щоб ставити агропереробку, давати робочі місця, і головне для села – це тваринництво. Коли у селі немає корови, поросята, гусей, курей, це означає, що в людей нема роботи. А якщо в селянина нема роботи, нема можливості заробляти, у нього два варіанти – або піти в генделик напитися, і потім під забором п'яний спить при 20-градусному морозі, або виїжджає в Київ, Черкаси, куди там Господь поможе, чи за кордон, в Польщу, в Італію на заробітки, щоб прогодувати свою сім'ю. Що треба зробити, щоб найкращі, найпрацьовитіші, найпрацелюбніші українські селяни із натруженими мозолями і роботящими руками не виїжджали за кордон? Поставити в кожному селі ферму, щоб була корова, і в дворі, і в селі, і щоб поросята хрюкали. Тоді буде на чому заробляти гроші, за що годувати свою сім'ю, дати фермерам дешеві кредити і можливість продати свою продукцію. Нам влада каже, ні, давайте продавати землю. Чому я вам, діти асфальту, так докладно розказую про землю? Тому що без села не буде України, і асфальт буде порепаний, ні за що буде ремонтувати. І молоко. Замість молока своїх дітей будете хімією поїти, а потім платити все життя на лікарню працювати. А що хочете, щоб діти були рожевощокі, красиві, пухленькі, вони повинні на натуральних продуктах харчуватися, щоб радувати свою сім'ю, своїх батьків. А для того, щоб були натуральні продукти, а не хімія, треба, щоб український селянин працював, а не транснаціональні корпорації, які сьогодні виснажують землю і фактично забирають майбутніх поколінь українців родючість. Для того, щоб відновити родючі землі, треба мільярди вкласти. Ви ж знаєте приказку таку, без труда не витягнеш і рибку із пруда. Так само і українська земля. Якщо ти її не підгодуєш, якщо ти туди не вкладеш, вона тобі не дасть достойний врожай. А коли ти її виснажуєш, щоб заробити швидкі гроші, завтра вона перестане родити. І це означає, що ми будемо залежні, в тому числі у продовольчому плані, від транснаціональних корпорацій, які будуть завозити генно-модифіковану продукцію. І будемо потім мутантами бігати тут. От я не хочу, щоб українці були мутантами. А я хочу, вам смішно? Мені ні. Я, коли бачу ту перспективу, яку готують для нашої країни, не сміятися, треба плакати. Але є шанс, все залежить від нас, зупинити, врятувати країну, захистити, зберегти. Дякую.